Критерії бралися, які відображають не абсолютні, а саме якісні показники. Тобто, скільки відсотків від площі покриває об'єднані громади, скільки відсотків рад базового рівня, тобто сільських, селищних, міських, є у об'єднаних громадах, скільки громад з населенням більше 5 тисяч, фінансова спроможність і так далі. Хмельниччина – одна із 4 областей в Україні, яка має 100% охоплений перспективним планом області. Щоб всі зрозуміли, у нас планується 62 об'єднані територіальні громади. От 45 маємо, 62 планується.